Мої вітання. В ефірі програма «Радіо Майдан» у студії Борис Шевченко. Звертаю вашу увагу, що програма виходить у запису, тому телефон студії не активний. Розбудова сучасної української держави вимагає уважного ставлення до власної історії. Змушує враховувати уроки трагічного історичного досвіду, що набув наш народ у минулі роки. Зокрема, у період німецько-радянської війни, яка була основною частиною Другої світової війни. У світі дуже небагато країн, на долю яких ця війна вплинула так радикально, як на долю українців. Війна пройшла через життя кожної української родини і є вагомою частиною історичної пам'яті українського суспільства. Сьогодні ми поговоримо про одну із сторінок історії Другої світової війни на Кіровоградщині. Це про історію радянського руху опору. До студії ми запросили Івана Даниловича Петренка, головного архівіста відділу археографії та використання документів Державного архіву Кіровоградської області, заслуженого працівника культури України, якого по праву можна назвати одним із кращих фахівців у цій темі. До слова, тема є взагалі мало дослідженою, про неї багато що можна говорити нового, і сьогодні ми спробуємо про це поговорити. І перше питання, яке б я хотів задати нашому шановному гостю, це те, що нібито, Іван Данилович, нібито 70 років минуло. Можна за ці 70 років, ну, нехай там декілька десятиліть після війни цьому мало уваги приділялося, але можна було б якось уже вивчити, дослідити ці події, ну, хоча б не цілком, але якісь основні моменти, ключові. Але як ми як бачимо, що зараз останнім часом показується, що дуже багато чого ми не знали про ці події, правдивого багато чого не знали. І от чому так? Чому в нас лише зараз 70 років пройшло, а ми починаємо вже так намагатися детально вивчати ті події? Ну, це робилося навмисне. Якщо на сьогоднішній день проаналізувати всю літературу про червоних партизан, радянський рух опору у нас на Кіровоградщині, то, власне говорячи, немає про що й говорити. Серйозне, солідне і наукове. В 60-х роках вийшла праця «Кіровоградщина. Уроки Великої Вітчизняної війни». Це 65-й рік. В 81-му році вийшли нариси історії Кіровоградської партійної організації. Були окремі дослідники, які писали якісь фрагменти певні. І тільки здобуттям незалежності, вже в 2000-х роках, з'явилися солідні дослідження, теж такі епізодичні, але надзвичайно солідні. Я маю на увазі Береста, праці, Постолатія і Василя Всеволодовича Даценка. Тобто люди гинули в ім'я батьківщини, скажімо, але серйозне дослідження оцього процесу, як такого і не було. Не було, мені здається, навмисне. Тому що там було надзвичайно така величезна кількість фактів, які або не хотіли оприлюднювати, або їх соромилися, по правді говорячи. Давайте перейдемо до теми історії руху опору. Отже, власне, так прийнято поділяти рух опору в Україні, на Кіровоградщині, це рух опору націоналістичний, це рух опору УНУПА і комуністичне підпілля. От ми сьогодні про УНУПА не будемо говорити, поговоримо в якійсь іншій програмі, а давайте поговоримо про те, хто і як організовував комуністичне підпілля на Кіровоградщині. До створення комуністичного підпілля на Кіровоградщині з початком війни підійшли надзвичайно серйозно. І його формування йшло по двох каналах. Небараков, начальник обласного управління НКВС, і обкомпартії на чолі з Федотом Горенковим. І на папері була створена, звичайно, струнка система більшовицького комуністичного підпілля, яке залишалося тут на випадок нацистської окупації. До його створення приступили ще в липні місяці, коли рядова людина навіть боялася заїкатись про те, що в Кіровоград чи в область вступлять нацисти. Але створили. До чого зводилася суть цього підпілля? Залишався підпільний обком партії. Залишалися, створювалися підпільні райкоми партії. Та майже в кожному селі на виробництві створювалися невеликі підпільні групи, так звані парторганізатори, які вже пізніше повинні були до себе приєднувати людей, патріотів, які боролися проти нацистів. Все це записали, велику організаторську роботу провели обком партії, викликаючи цих людей і питаючи, чи бажають вони залишитися в окупації. Передали на Київ, а Київ відповідно передав на Москву. Але
Це було створено тільки на папері. Фактично, більшовицьке підпілля розпалося не те, що перші місяці, навіть тижні, а за кілька днів до вступу нацистів у той чи інший населений пункт. Чому розпалося? А тому. Ті, хто повинен був організовувати комуністичне підпілля, зокрема, називаю прізвища Колупаєв, Луценко, Ігнатенко, секретарі обкому партії, на яких покладалася величезна роль в організації цього підпілля, першими повтікали при наближенні нацистів туди на схід, перед цим вивівши свої сім'ї. На районному рівні повтікали майже всі секретарі райкомів партії. Крячко, Момот, наприклад, із Знам'янського району. За ними повтікали працівники райкомів партії. Цим самим вони дезорганізували весь комуністичну систему, яка мала, яка була створена на папері, і до неї підходили дуже серйозно. Хочу сказати, що, наприклад, у місті Кіровограді комуністичне підпілля повинна була очолити Марфа Гавриленко, яка перед війною працювала секретарем по кадрах Олександрійського райкому партії, а так як людина вона в Кіровограді була невідома, то її поставили на чолі цього керопідпілля міста Кіровограда. Туди війшли Козлов, Звягинцев, Шевченко і таке інше. Коли вона прибула сюди, зв'язків немає, підпільників немає, нікого немає, вона повертається в Олександрійський район і працює рядовою колосницею в громадському дворі. Ось так підпілля розпалося. Розпалося тому, що повтікали ті, які повинні його були організовувати і формувати це підпілля не на папері, а на справі. Ви говорите про те, що розпалося комуністичне підпілля. Абсолютно. Яка доля цих всіх підпільних груп, що їх очікувало? У жовтні 1941 року ЦК Компартії України та до ЦК ВКПБ готується аналітична довідка про стан підпільного руху на Кіровоградщині. І такий інструктор, працівник ЦК Зленко пише таке: у відповідальний момент обком партії утік. У відповідальний момент формування підпілля утік. Відповідно, на втечу керівництво прореагували рядові комуністи. Ось я наводив такий приклад. Був Єлизаветградківський район. До війни там проживало 151 член партії комуністичної і, відповідно, кандидати у члени партії. В окупації залишилося 107 комуністів. Серед них перший секретар райкому партії, другий і третій секретар райкому партії. Дочекалися приходу Червоної армії 74 члени партії. 67 не мали партійних квітків, знищили в різний спосіб. Жували, палили, закопували, таке інше. З цих 74 членів партії, які дочекались приходу Червоної армії, тільки 6 були в підпіллі чи були в партизани. Звичайно, декого нацисти стратили. Це незаперечно. Але більша маса комуністів поставилася до свого обов'язку захищати батьківщину чи боротися проти нацистів досить так, знаєте, прохолодно, не бажаючи своїм власним життям ризикувати в ім'я якоїсь ідеї. Не заперечуй, що дехто загинув, але більшість участі у цій боротьбі не було. Тому всі підпільні організації в 41-му році в кінці липня, на початку серпня, практично всі вони розпалися. Якою була поведінка комуністів, які залишились в окупації? Поведінка комуністів була прогнозованою. Бути членом партії до війни – це означало повністю визнавати, підтримувати і втілювати в життя політику партії. Проаналізуємо цю політику партії. Розкуркулення, десятки тисяч висланих, організований ними штучний голодомор, організована ними репресії, неймовірна експлуатація всіх, хто був, проживав на цій території. Тому ж члени партії вступали з таких дехто з ідейних міркувань, а більше з кар'єрних, тому що партійний квиток давав якісь реальні шанси по цій ієрархічній драбині піднятися вище, отримати заробітну плату і менше фізично працювати. Ну, вступили німці, окупували. За таких умов ці кар'єристи не бажали ризикувати більше з ним своїм життям. Тому ось наводю приклад, наприклад, по Єлисаветградківського району. В
в районній управі та в сільських управах зареєструвалися 2 працівники райкому партії, 7 радянських службовців, 13 голів колгоспів, 10 голів сільських рад, 5 директорів бригадирів МТС, 3 голови сільських споживчих товариств, працівники НКВС, з них секретар і начальник районного відділу НКВС, 8 вчителів, секретар райвиконкому, секретар районного комітету партії. Вони зареєструвались. А раз зареєструвались, взяли на себе добровільні зобов'язання ніяким чином не шкодити нацистам. Ось такою була поведінка. Знам'янський район, оточений лісами, можливо, там виняток був. Ніякого винятку не було. Наводю факти. Тікли перед вступом німців 7 комуністів з тих, кого залишали для підпільну роботу. Невідомо, де поділись 15 майбутніх підпільників. Загинув один комуніст Нечаєв, він не загинув. До зрадників писали одну комуністку. Не виконали завдання 12 комуністів. Тобто партійна організація підпільна, яка залишалася для конкретної роботи на такому важливому залізничному вузлі, практично вона зникла через таку поведінку комуністів. Фактично, це була типова поведінка майже всіх комуністів Кіровоградської обласної партійної організації, які на 41-й рік залишалися в окупації. Винятки, звичайно, були. От вони зареєструвалися, тобто фактично німці про них знали, що вони такі-то, такі-то є. Як німці реагували на це? Тобто вони намагалися якось залучити на свій бік? Ми допускаємо дуже величезну помилку, думаючи, що в кожному селі, хуторі і місті Кіровоградщини України в 41-42 році були полчища німців. Нічого цього не було. Основна маса німців відправилася туди на схід і доходила до Дону, а потім перейшла в Сталінград. Тут залишалися так звані тилові частини, тиловики. Ну, якийсь інвалід, якийсь пожилий там німецький вчитель, агроном, інженер, який був непридатний для служби там фронтових частинах. Але основну влада належала так званим колабораціоністам. Тобто це була сформована українська влада. Німці були, їх було дуже мало, були їхні спеціальні служби теж малочисельні, але всі ці питання вирішувала українська так звана влада. В Кіровограді це міська управа, у селах це сільуправа. Ну, зареєструвалися. Ну, повинні були відмічатися там раз, а потім два рази на тиждень. Ну, приходив, сказав, я ось такий-такий. За тобою нічого нема. Німці могли не знати. Ну, можливо, спецслужби брали там їх на якийсь контроль там, чи на якийсь список. Вони прожили безбідно. Єдине, що така тягар для них, це був відмічатися. Ходити. Да. І все. Чому я про це запитую? Тому що, в принципі, ну, поширена думка про те, що нібито німці всіх знищили комуністів, потім там таке інше. Тобто це важливий момент того, що як вони реагували. І ще важливий момент, про який ви сказали, як на мій погляд, це те, що дійсно, що німці не стояли в кожному селі і керувала українська місцева влада. Місцева влада. А німці займали лише, напевно, такі ключові посади, так? Цілком вірно, тільки ключові посади. Ну, варто сказати, що комуністи були начальником поліції, слідчими в поліції вони були. Займали посади директорів заводів. Медвідков очолив Кіровоградську міську управу, комуніст-агроном, член ВКПБ Медвідков. Тобто ті комуністи пішли так, як їм підказувало їхнє сумління. Не всі, звичайно, але деякі зайняли певні посади у тих сформованих нацистами органах влади. Чи можна стверджувати, що в роки нацистської окупації в області діяв підпільний обком партії на чолі з Кердою та діяли оці райкоми партії? Досить поширена ще, і я дитиною в дитячому віці пам'ятаю, гімнасти робили такі гімнастичні піраміди чи колони. Тобто, знизу ставало там 10, другий поверх там 8, 7, 6, і зрештою-решт по цьому всьому викарабкався найспритніший. І найлегший, мабуть. Найлегший, найспритніший, так. І погляд глядачів був прикутий не до фундаменту, не до основи оцієї піраміди, а до того, хто туди викарабкався. І в нас з'явилися такі комуністи, які фактично на крові, на пораненнях, на вбивствах, на смертях багатьох партизан і підпільників, які були, але
пізніше вони були, фактично створили собі таку, ви знаєте, авторитет і кар'єру керівників усіх підпіллям Кіровоградської області, керівник об'єднаних партизанських загонів. За це вони отримали найвищі державні нагороди. І серед них був такий Михайло Михайлович Скирда. Досить туманна така постать періоду нацистської окупації. Досить багато в його поведінці білих плям. Але то інше питання. Як ця людина, яка залишилася для керівництва підпільною роботою, могла очолити роботу практично підпільного обкому партії? Він був один. Інші секретарі чи відповідальні територіальні секретарі розійшлися по області. Вони загинули. Залишився один Скирда. Оточення в нього було дуже маленьке. Там буквально 3-4 особи. Зв'язку він не мав більшу частину, яке припало на окупацію. Тобто це чергова вигадка тих партійних пропагандистів, яка дуже міцно в'їлася в пам'яті, в свідомість, як реп'ях. І виконати дуже важко. Але підпільного кому партії фактично не існувало. Він, як та комуністична підпілля першого етапу війни, він існував тільки на папері, розмножений вже тих згадуваних мною нарисах історії Кіровоградської партійної організації. Тим не менш, партизани були. І чи завдавали вони якоїсь суттєвої шкоди окупаційній? Партизани були. В партизанському русі, червоні партизани, комуністичному, виділяються два етапи. Перший етап. Перед вступом нацистів в той чи інший район чи місто, в цих районах створювалися так звані винищувальні загони, які, по ідеї керівництва області, яке повтікало, повинні були піти в ліси і створити партизанські загони. Вийшов партизанський загін у 4 серпня 41-го року, за день до вступу німців у Богданівку, із Богданівки, Знам'янський партизанський загін. 2 серпня у Чутянський ліс вийшов партизанський загін Єлисаветградківського району. В цей же самий час вийшов Олександрівського району партизанський загон. Та о диво, пішовши в ліси, вони буквально партизани 30-40, а фальсифікатори історії приписували, що там сотні партизани. Ні, не сотні, 20-30 чоловік, які майже на 99% складалися з членів партії. Поживши в лісі один день, другий, третій, при умові, що пішли дощі, абсолютно не готові до перебування в некомфортабельних умовах лісу. Ці партизанські загони першого етапу саморозпустилися. Керівництво, дивлячись на таку поведінку рядових партизан, які кидали зброю, які йшли по домівках, самі теж залишили ліси і невідомо, де поділися. Ну, це був перший етап. Практично. Весь 41 рік до кінця, весь 42 рік, перша половина 43-го року, побачити в наших лісах партизани, це те саме, що десь на вулиці Кіровграда, побачити слона, якого водили б там на ципку там, чи на чому. Їх не було. Наводі авторитетне свідчення десантника, закинутого в групі такого відомого партизана Іллі Даниловича Діброве, а він, до речі, себе Дібров називав, зрозуміло, на російський лад, Василя Шутька. Він був закинутий у січні 43-го року в складі десантної групи Іллі Діброва, але замість того, щоб висадитись біля села Плоска Знам'янського району Чорного лісу, їх виконали під Черкасами. З Черкаси вони йдуть до Знам'янки. Я хочу сказати, це відстань майже 80 кілометрів чи 100 кілометрів. Василь Шутько свідчить. Проходячи кількома районами Черкащини, нинішні Черкащини, Кіровоградщини, а це райони, напевне, Кам'янський, Смілянський, Чигиринський, Новогеогорівський, Олександрівський, Знам'янський, ну, хто знає, де вони були. Ми намагалися знайти радянських людей, підпільні групи. Але це нам не вдавалося. Ми проходили від села до села, нічого не бачили з того, що щось було б схожим на партизанів. Зверніть увагу. У кожному селі відбувалися п'янки, гуляння, весілля, хрещення дітей. Це одне свідчення. Він один єдиний, до речі, який залишився живим із цієї десантної групи, скинутої на чолі з Іллею Даниловичем Дібровою. А ось свідчення одного з найавторитетніших червоних партизан Наумова.
В останній день зими капітан Наумов веде майже 700 бійців і через переходить Дніпро і вступає на територію нинішньої Кіровоградщини. І цей вступ для німців був абсолютно несподіваним. До цього часу вони були, знаєте, як неполохані зайці, вони нікого нічого не боялися, і раптом на території Кіровоградщини льодом по Дніпру переходить кілька партизанських загонів під командуванням капітана Наумова і вступає на територію Кіровоградщини. Український штаб партизанського руху Наумову ставить завдання – знайти секретаря підпільного обкому партії кого? Скерду. Знайти десантника і Люді Брови. І знайти партизанський загін, який базувався в Чорному лісі, складався з 400 бійців. Вступивши на санях в Новогеорівському районі, перейшли в Знам'янський район, об'єднання Наумова. Звідти в Чигиринський район, звідти вступили в Олександрівський, звідти у Знам'янський. І Знам'янського пішли в Новомиргородський. І що диво, шукають Скерду, а Скерди нема. Це при тому, це було десь 3, 4, 5, 10 березня, а Скерда допустився величезної помилки. 1 березня він шле радіограму Центральний штаб партизанського руху і розповідає, що є партизанський загін, що ми так активно боремося проти нацистів. Наумов шукає, немає, втрачає час на пошуки міфічного партизанського загону і міфічного секретаря підпільного обкому партії, а їх нікого нема. Втрачаючи час, втрачає мобільність. В Голованівському районі його пошарпане в боях з'єднання нацисти доганяють. Кращі підрозділи об'єднання Наумова залишають його з пораненими, тікають від нього, і він, відбиваючись, все-таки врятовується сам. Ну, і частину поранених тих вивезли. Але, тобто, загинули сотні партизан в пошуках, даремних пошуках партизан Скерди і самого Скерди. Це було до першої половини 1943 року. Червона армія невпинно наступала. В стратегічному відношенні нацисти програвали. На початок жовтня вони вже підходять до Дніпра, форсують його і вступають в Онуфрійський район. В окупації залишилася величезна кількість комуністів, які абсолютно ніякої боротьби не ведуть. Частина з них невеликими групами, ще літом, розуміючи, що Червона армія через місяць-два вступить на Кіровоградщину, йдуть у ліси і поволі створюють невеличкі, небоєздатні партизанські загони. Ось, наприклад, село Підлісне, Нерубаївський ліс, був партизанський загін під командуванням Семена Івановича Долженка. На липень 1943 року в ньому було 19 бійців. 12 мали зброю, а 7 не мали зброї. В середині літа в Холодний Яр іде невелика група з 14 бійців під командуванням капітана-оточенця Петра Антоновича Дубового. Один обріз, одна рушниця мисливська, ну і може один там наган. Що вони здатні були вчинити? Нічого. У липні 43-го року втікають із Богданівки такий Павло Близнюк. Він був наглядачем у таборі для військовополонених номер 2 в селі Богданівки. Табір повинні були евакуювати, він, цей наглядач, тікає в ліс, і там ще з трьома такими втікачами, військовополоненими, організують партизанський загін. 4 бійці. Ну, що вони здатні були зробити? Абсолютно нічого. Однак, чим швидше наступала Червона армія, чим ближче чулися їх вибухи, то ці ліси пішла вже військовополонення. Пішли колишні добровольці, які вірою, правдою служили німцям. Пішла незначна частина місцевого населення та найбільш активні комуністи. Побувши в партизанах тиждень-два, ну, вони могли вважати себе реабілітованим перед партією, перед Сталіним, що вони все-таки боролись проти нацистів. Хоча проблематична їхня боротьба.
Які найбільші фальсифікації щодо діяльності червоних партизан і підпільників Кіровоградщини? Їх дуже багато. По-перше, замовчення тієї величезної шкоди, які деякі партизанські загони завдали місцевим населенню. Зараз це область Черкаська, але тоді це була Кіровоградська, там були хутори два – Дяківка і Довичин хутір. В жовтні 1943 року десантна група Зайченка, Гугніна у Довичий хутір пригнала 30 чи 40 овець. Десь з'явився самогон, гармошка, і кілька діб підряд вони п'янствували і веселилися, і поїдали це м'ясо. Звичайно, нацисти про це прочули, вже жовтень, тут багато війська, яке відступало в сходи. Оточили хутір Дяченків і Довичий хутір, знищили майже 400 мирних жителів і а партизани Гугніна не зробили навіть жодного пострілу, жодної спроби захистити. Угу. Оця трагедія, звичайно, виконавцями її були нацисти. Але б чи зачепили вони жителів цього села, якби не було цього п'янички Гугніна і його команди, які пиячили і гуляли під гармошку у цьому лісі. Тобто, це один тільки приклад. А в Довичі хутір – це теж великі трагедії. А розстріли, наприклад, жителів села Кримки, а села Соснівки – це тільки в одному районі. Тобто, прикладів таких багато. Це все замовчувалося. Надзвичайно величезні пішли фальсифікації щодо зміщення появи партизанських загонів. Ну, навіщо це скривати? Але партизанські загони, які в Чорному лісі виникли наприкінці літа, і вони поволі-поволі зростали. Пишуть, вони в травні виникли, там, чи виникли ще в 42-му році. Є свідки Наумов, є Ради Шутько, який говорить, нічого цього всього не було. Взагалі пишуть чудернацькі такі речі, які взагалі не вкладаються в здоровий глузд. Ось одне з них. В жовтні 41-го році, ніби в Знам'янському лісі, комуністи на чолі з Кердою організували велике нараду, де обговорили питання про розгортання партизанського руху. На ній виступив Скердо. Хочу сказати, що ніякому жовтні, вересні, у листопаді Скерди на території Кіровоградщини не було. Він дивним чином опинився на території Дніпропетровської області. Чи міг він провести оці нараду? Да. Це все є вигадка і є надзвичайно така банальна, безпринципна і надзвичайно шкідлива вигадка. Діяльність райкомів партії. Ось я наведу дуже такий один красномовний приклад. Для організації підпільної роботи в Єлисаводритівському районі був залишений секретар райкому партії Павло Сидоренко. Він пішов у ліс Чітянський як комісар. 2 серпня в ліс пішли за партизани, а 6 чи 7 серпня, написавши записку командиру партизанського загону Івану Степановичу Щученку, комісар загону Сидоренко, він же секретар райкому партії, залишає ліс, залишає партизан і йде, як він писав, у глибоке підпілля. Він пішов у село Красносілку, де жили його родичі і сестра дружини. І фактично в погрібі на горіщі, десь там у скирті соломи, він пробув усю окупацію, і тільки коли наприкінці листопада 43-го року до Знам'янська, до Чорного лісу прибули радянські танки, він пішов у ліс, побув там кілька днів, але отримав медаль партизани вітчизняної війни та орден вітчизняної війни. Іван Данилович, я вам дякую за розмову. Маємо закінчувати. Я нашим радіослухачам і телеглядачам нагадаю, що говорили про таку сторінку історії Другої світової війни на Кіровоградщині, як історія радянського руху опору. Ми говорили про дуже багато цікавих питань. Нагадаю, що гостем був Іван Данилович Петренко, головний архівіст відділу археографії та використання документів Державного архіву Кіровоградської області, заслужений працівник культури України. Це була програма «Радіо Майдан». Я її ведучий Борис Шевченко. Прощаюся з вами. На все добре.